Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, що у Хмельницькому, школярі розвішують паперових ангелів. Так, у обласному центрі розпочалась тиха акція «Ангели пам'яті». Білі паперові ангели є символом розстріляних мирних людей у 2014 році у Києві. Разом із учнями 6-ї школи Тетяна сьогодні вперше долучається до цієї акції. Я хочу підтримати людей, які загинули у цю страшну, можна сказати, подію, щоб вшанувати їхню пам'ять, щоб вони знали, що їх пам'ятають, що їх люблять і що про них хтось знає. Дівчина розповіла, після подій 2014 року у її сім'ї почали більше спілкуватись українською. Я, сестра говорить українською, батько говорить українською, і тому мамі прийшлося вже також розмовляти, почати українською, а ще й після такого, то вже 100% хочу стати українкою. Анастасія також сьогодні прийшла вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Школярці 15 років. Каже, події тих часів пам'ятає. Я мала багато знайомих, які були на Майдані, які в той день і загинули, як би то не було плачевно. І також на даний момент часу я маю знайомих, які перебувають в зоні АТО і які воюють за нашу незалежність. Я вирішила все ж таки долучитися, тому що це є невід'ємна історія нашого народу, і вона також мене стосується, як і всіх інших. Учасниця акції Олена каже, «Ангели пам'яті» – захід суспільно важливий, тому і вирішила цьогоріч долучитись. Коли розпочалася революція і війна, мені було 12 років, скоро мені буде 20, війна ще не припинилась, тому мені здається, що надзвичайно важливо усьому нашому народу об'єднуватись. І навіть в таких незначних, можливо, невеликих, на перший погляд, проявах, але все одно це показує нашу згуртованість, якусь самосвідомість. Я бачу по своїх знайомих, що ми всі починаємо більш цінувати свою державність, ми захоплюємось українським, і мені здається, це дуже круто. Та згадує події тих часів у Хмельницькому. Коли СБУ там його закидували коктейлями Молотова і так далі. Я пам'ятаю, коли це все починалось, то я з татом прийшла туди, і я це бачила. І насправді це дуже страшно і жахливо, тому що стільки людей загинуло. Усі охочі можуть долучитися до акції також протягом 19 та 20 лютого. Про це телефоном розповіла начальниця управління організаційно-інформаційної роботи Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.